Добрий ранок. Ми сьогодні з Оскаром стали раненько. Вже сходили на прогулянку. No, you can't have it. І готуємо їсти. Я сьогодні буду тушкувати овочі із м'ясом. Знову англійський рецепт. На що нам потрібно? 125 грам накришеної моркви. Також 125 грам накришеного пастернака. Зараз будемо чистити і крешити. Так, пастернак ми також вже накрешили, от такими все величенькими кубиками. Зараз будемо крешити брюкву, нам потрібно 125 грам брюкви. Так, це наша брюква, зараз я її розріжу, зважу, стільки мені треба. Це дуже класний рецепт, тому що можна готувати з тих овочів, які у вас є вдома. Так, і накрешили брюкву, у нас тепер ще 125 грам брюкви. Я люблю все приготувати, а потім кидати. І також покришила дві цибулі шалот. Не дуже міленько, тому що вона у нас буде жаритися, ще й тушкуватися, щоб не розпалося все. Також нам потрібно 700 грам картоплі. Зараз будемо мити і кришити. Але нам її треба не кришити, а колечками так різати. Так, картошечку ми нашу помили, почистили і ріжемо на отакі кільця. Вони не дуже широкі, десь пів сантиметра. Йому буде сантиметр в товщину. Так, але це ще не саме, ще залишилось 3 картошини. Так, ми нарізали 700 грам говядини і зараз будемо це обжарювати, щоб взяла золотистою корочкою. Обжаримо нашу говядину. Сьогодні ми готуємо, я не знаю, чи вже казала, англійський beef hot pot. Говяжа гаряча каструлька. Це тушені овочі із яловичина, так? Українські, так? Але і традиційними англійськими і овочами. Так, ось тут з'являється курочка, да? І так. Ми будемо вже закидувати у нашу медленну варку. І дожаримо з нею трошки. Так, дві цибулини покришені. Так. Величенькими кусочками. Домовились собі, тут зажарилось м'ясо. Так, цибульку трошки пробасірували. Добавляємо тепер сюди 2 столові ложки муки. І вливаємо наш бульйон потихеньку. У нас 600 грамів бульйона. Щоб не наробити. 600 грам бульйону. І вустрашайського соусу. Скільки? 2 столові ложки вустрашайського соусу. Він напоминає уксус, да? Тільки не такий кислий. Ну, трошки так як барбекю, соус і уксус таке в нього. Якщо немає такого соусу, можна смішати трошки. Ну, чесно, не треба. Мабуть, буде дуже кислий. Так, одна столова ложка томатного пюре. Одна столова ложка томатного пюре. Так, і 2 чайні ложки горчиці. Зараз візьму чайну ложечку. Солимо і перчимо на свій смак. І тепер що? Доводимо до кипіння? Доводимо до кипіння, так. І такою до однообразної маси. Всі, що кусочки є, розбиваємо там. Ось така в нас виходить однообразна маса. Виливаємо в нашу... Цей соус виливаємо в нашу медленну варку до м'яса, так? Да? Тепер додаємо наші овочі, всі, що ми з вами сьогодні крешили. З вами нарізали такими кружальцями. І викладаємо її отаку. Ось так ми виложили картошечку і юшечка там, он трошки-трошки її видно, бачите? Щоб не геть була зверху.
І накриваємо нашу чарівну каструльку і забуваємо на скільки годин? На 6. На 6 годин. Время вийшло, дивіться, яка гарна картошечка получилась. І зараз будемо насипати і куштувати. Ну, ось така картошечка вийшла. Тут чувствується привкус пастернака, так що експериментуйте, додавайте різні овочі, це дуже смачно. І не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментар. Я буду вам дуже вдячна за це.